Ну куди ж ви мимо все? Десь погнали мимо нашої хати, погриміло. Ну, так нечесно. Ой, нечесно. Ми стільки ждали, ждали. І такий прохладний, наче вітерець. Ніби десь дощ уже пройшов, а нам тільки прохолода. Де ж ви тучі наші? Що ж ви такі жидкі якісь? Повантиляли деревами. І непонятно, куди вони кругову якось стали. І все мимо. І все мимо десь. Рана, однако, хоч би ж трошки, хоч би пилюки пробило. О, туди десь, туди саме більше потягло. Ну, то буде, що ще не буде. О, ну давай, давай. Але ж не сильно зараз вітер роздуває ці хмари. Мабуть, це і все й строк. А може, слідуючі прийдуть ще. Там ще небо сіре, може, звідти ще щось прийде. Туди десь воно мимо. Ну, будемо чекати. Будемо чекати своєї грози. Так, чекаємо. О, ну, десь пішло. З тієї сторони теж мимо пішло. Щось таке чорне. Трохи гримить, ну, десь далеко гримить. Ще в нас сірі хмари. Вітер такий холодний. Ох, починається холодний. І впало 3 каплі вже. Може ж прийде таке. Тільки що ж так холодно? Боже. Поросить, поросить. 3 коти. Не вже, не будуть коти. Давай, давай. Ну, де ж ти? Господи, де ж ти? Не боїся. Важко ждати. Ждемо, ждемо. О, де ти, де ти? З якої сторони? Кругом обкружило. Тучі обкружили і нема нічого. Кругом. Куди не повернися, тучі. А над нами нема нічого. Воно ж таке, га? Воно звідти ще ж таки йдуть, йдуть. Може ж хоч якийсь та дощ буде. Так, ладно, мені вже надоїло. Продовжує в нас гуркотіти. Вже час пройшов, як тоді гуркотіло. І опять починає позаново звиркотити. Тоді якісь капали, вроді каплі. Ну, так би не капнули, що вже сухе все. А це все гуркотить опять. І в одній стороні, і в другій гуркотить. Дід уже додому прорвався, це вже не страшно. Головне, прорвався і не намок. Це щось на нього не похоже, да, дід? Так, так. То завжди тільки дід іде, і дощ іде дід. А це щось дід прорвався і не намок.
У. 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 Гуркотить, гуркотить. І похолоднішало. Зараз скупає тебе. Ні. Я вовремя змиваюся. Успів дід прийти, притаскав пару сеток картоплі нам. Якась вона така подозрительна. Да. І по чому ж ти брав? По 15. По 15? І каже, що це білоруса. Що то я не вірю, що білоруса та чорним цвітом. Чорна, що біла дуже. А що, я думав, вона красива біла. Вона. Красива вона. Да? Так? Це сетка така чорна. А та й тут наче біліша. Ну, короче, і скільки то сетки? Кілограм 10 чи скільки? То більше. Більше? Коротше, це 560 гривень. 560 гривень? Це, ну, це на місяць. Хватить нам. Ну, ми розтягнемо до нового року. На всю зиму. Ні, до нового року хватить, я точно знаю. По 2-3 штуки, та хватить, дід. Молодець. Так. Хорошо. Ще потім буде якось. Нічого страшного. О, як гуркоче, щось активніше почало гуркотіти. Ага, в ту сторону, туди вони і пішли, ті тучі. О, і моросить почало. О-о-о. Але ще щось і поморосить нам. Та хоч би вже моросило так. Щоб не стидно було за цей дощ. А то такий дощ, що... О. Давай, припусти хоч трошки. Та ну, що ти такий за дощ, що це? Тільки гримить, і то єлі-єлі. О, звідти ще суне. І звідти то все ще суне. Ого, все небо сіре там. Усе-все сіре. Ну, отак і на мороси візьми. Що ти стісняєшся? Давай. Так. Давай, дощ. Ого, яка блискавка. Ух. Так, я ховаюся. Все, побачимо, що далі буде. Ну. А це вже другий день зовсім. Після того дощу, що вроді б то йшов. Так що його вже зараз не знайти, звісно, де він там йшов. Якісь міражі. Вроді бачили і дощ десь йшов. Вроді прийшли, його немає. І сліду від нього. Коротше, якось так, як було сухо, так і є сухо. А на сьогодні теж дощ обіщали. Ну, вже сонце піднялося, хмари розвіялися, і де він той дощ? Все вже, оцей по дощу, і що робити, що за земля, що в ній буде рости, що з неї виросте, га? Який толк з неї буде, га? Ой, не знаю, що ж воно. Що буде, то й буде. Оце таке, це посохло, а це засихає. А це таке. Ну, ладно. Може, ще щось буде. Будемо чекати і надіятися. Всім гарного дня. Усім.